Qualcomm може прийти кінець, Intel об'єднується з Samsung, Apple відстає на 2 роки, а росіян повиганяли з Linux. Про усі ці та інші цікаві події тижня в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, найближчі відео будуть ось такими закадровими. Компанія Qualcomm офіційно презентувала свій новий флагманський чіпсет для смартфонів, і, як ми з вами вже завчасно знали, називається він не Snapdragon 8 Gen 4, а Snapdragon 8 Elite. Тобто неймінг тепер схожий на той, що використовується в ноутбучних варіантах. З ними цей процесор споріднює ще одна особливість – два продуктивних ядра Orion, що мають частоти до 4 і 32 ГГц. Ну, а ще там 6 просто продуктивних ядер з частотою до 3 і 53 ГГц. Кеш пам'яті L2 – 24 МБ, оперативна пам'ять LPDDR5X 5300 МГц. У порівнянні з попередником, процесор має бути на 45% продуктивнішим та на 44% енергоефективнішим. Ну а виготовлений він, звісно ж, на останньому мегакрутому 3-нанометровому техпроцесі TSMC. Графіку також прокачали, і вона також продуктивніша та ефективніша на 40%, а ще на 35% підняли продуктивність в рейтрейсинг. Цікаво, хоч хтось на світі за останні 3 роки бачив хоч щось з рейтрейсом на смартфонах? Так, там наче є 3,5 гри, але робити на цьому акценти, витрачати на ці покращення час та технології, навіть не знаю. Хоча, якщо без жартів, цей процесор дійсно має покращення і потенціал для геймінгу. По-перше, Adreno 830 в деяких тестах потужніший за Radeon 780M від ROG Ally. Тобто, при великому бажанні розробників і при відповідному охолодженні, яке, звісно ж, не буде в самому смартфоні, бо там немає для цього місця, цей процесор теоретично здатен запускати повноцінні AAA-ігри в Full HD. Але це поки тільки бажання, бо для цього треба портувати гру, а окрім мобільних гача та усіляких тапалок, щось мобільна індустрія розвиватись не хоче. Також цей чіп є першим мобільним чіпом, що підтримує Unreal Engine 5.3 та геометрію на NIT. Звісно ж, про штучний інтелект також не забули. NPU, ви не повірите, на 45% швидший та має підтримку мультимодальних моделей з можливістю запускати до 70 токенів. Також NPU ще більш вбудований в співпрацю з ISP, завдяки чому HDR буде ще кращим, скінтон точнішим, а автофокус швидшим. Новий модем там неймовірний, просто в питанні 5G, і в ньому одразу ж встановлені Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 та ультравайдбенд. Ну і звісно ж, вже найближчим часом усі на світі покажуть свої флагмани на цьому чіпсеті. Xiaomi он вже за пару днів покаже свій флагман. Ну а Samsung точно не раніше січня. І от наче усе добре у драконів, як тут раптом та неочікувано ARM надсилає в Qualcomm листа з попередженням, що через 60 днів вони заберуть у них ліцензію на виробництво чіпів на архітектурі ARM. І це не жарти, станом на сьогодні, якщо не вдаватись подробиці, ARM хочуть забрати у Qualcomm ліцензію на виробництво чіпів, так. Якщо ж вдаватись подробиці, то ситуація наступна. У 2020 році Apple сколихнули світ своїм чіпом M1. Qualcomm забажали і собі щось таке, і в 2021 році купують собі стартап Nuvia, який мав зробити для них отакі круті ядра. ARM в 22-му році подають до суду на Qualcomm, мовляв, дозвіл, який вони надали Nuvia, не можна просто взяти і використати для Qualcomm, і дракони мають наново отримувати ліцензію на виробництво на стандартних ядер. Суть історії полягає в тому, що раніше згадані потужні ядра Orion – це не розробка ARM, як було ще в минулому році, наприклад, коли в Снепи ставили Cortex X4. Orion – це не ядро ARM, а власне кастомне рішення, яке все ж використовує інструкції ARM. Це так само, як Samsung в своїх Exynos-ах робили кастомні ядра Мангуст свого часу, точнісінько та ж історія. Ну і от тепер, власне, ARM каже Qualcomm: все, ви догрались, ми взагалі заберемо у вас ліцензію на будь-що з ARM. Насправді ж історія трохи цікавіша, бо сама ARM нещодавно стала публічною компанією, і тепер її цікавлять такі речі, як капіталізація, вартість акцій і так далі. Вони тепер хочуть не просто заробляти на роялті від чіпів, а стати прямим конкурентом Qualcomm, продаючи свої рішення та дозволяючи розробку кастомних чіпів, як от, наприклад, Amazon, які роблять свої дата-центри на ARM. І хоч якби голосно не звучали всі ці заяви, навряд чи там буде щось серйозне, адже роялті від Qualcomm – це левова частка прибутків для ARM. І навпаки. Забрати ліцензію у них – це вистрілити собі в ногу. Тому, скоріш за все, як завжди, все вирішиться в досудовому порядку з багатьма нуликами в чеку. На іншому березі у нас Intel, які все ж намагаються урятуватись від свого продажу усіма силами. Минулого тижня вони створили консорціум разом з AMD, а цього тижня, згідно з чутками, Intel успішно запропонували Samsung об'єднати свої ливарні зусилля і надати одне одному переваги. Конкретні приклади поки відсутні, як і офіційні заяви, проте джерела стверджують, що цілком логічно було б, наприклад, використовуючи обладнання Intel, яке насправді доволі непогане, і останні їхні чіпи для ноутбуків та ПК це підтверджують, та можливості напрацювання Samsung і робити разом чіпи, ділитись досвідом
досвідом, патентами та дослідженнями. І я просто в захваті від того, як Intel швиденько почали щось робити. А тут так спіпало, що і у Samsung все погано з ливарством саме в технологічному питанні, а у Intel є гарні станки та техпроцес, і якраз нема замовлень на все це, і теоретично вони дійсно можуть непогано одне одного доповнити. До речі, про Samsung. По-перше, був представлений Galaxy Fold Special Edition, який фактично можна назвати правильним Fold 6, і, на мою думку, приблизно таким буде Fold 7 для усього світу. Бо цей Special Edition буде продаватись виключно в Південній Кореї та, можливо, в Китаї. Навіщо ще один Fold? По-перше, у нього змінились дисплеї. Зовнішній виріс на 0,2 дюйми, тепер це 6,5, але найголовніше, тепер там нормальне співвідношення сторін 21:9. Основний дисплей виріс до 8 дюймів, і тепер це співвідношення сторін складається 10:9. Скло, наче як не змінилося, хоча чутки стверджували, що його замінять на нове покоління, у якого майже не буде зморшки. Також смартфон став значно тонкішим і полегшав на 3 грами, проте платити за це довелося підтримкою S Pen. В той же час, на відміну від звичайного Fold 6, тут встановили дійсно нові камери, зокрема основний модуль тепер 200 мегапікселів, а ультраширококутник отримав автофокус. І ще Wi-Fi 7 з'явився. Власне, на цьому все. І от просто робіть скріншот. Я впевнений, що Fold 7 буде точнісінько цим же телефоном, але трохи товщим, бо треба підтримка S Pen. Ну або точнісінько таким же. Можливо, нове скло буде тонкішим і дозволить вставити шар для S Pen, не збільшуючи товщину. І тут ось як цікаво виходить. Ходили чутки про Fold Fan Edition, дешевшого на пару сотень баксів складного пристрою. Проте тестова партія, наче керівництво, не сподобалась, і вони вирішили його не випускати взагалі. І тепер виходить, що звичайний Fold 6 – це і є Fan Edition у порівнянні зі Special Edition. Якраз простий Fold має простішу камеру та габарити. Вже зовсім скоро разом з iOS 18.1 Apple запустить свій Apple Intelligence. Щоправда, там будуть далеко не усі анонсовані функції і виключно англійською мовою. Менше з тим, Марк Гурман стверджує, що Apple відстає від усіх на світі в цьому питанні щонайменше на 2 роки. Проте найкумедніше в цій заяві те, що так вважають не якісь аналітики чи експерти, а самі співробітники Apple. І це навіть не дуже дивуюче, тому що купертиноці частенько наздоганяють індустрію. А так як вони пізніше усіх включились в ці перегони, то й відставання значно більше. В той же час в світі Apple воно ж має все синергійно працювати на усіх пристроях, а для цього треба оновити усі продукти, зокрема iPad, а це якраз ще щонайменше рік. Ну а тепер доволі довга новина, яку треба уважно слухати і де буде багато роздумів. Цього тижня мережу сколихнула новина про те, що росіян повиганяли з Linux, грубо кажучи. Але деталі значно цікавіші. Наскільки я розумію, існує ядро Linux, за код якого відповідає конкретний список людей. Серед них є так звані мейнтейнери або ж супроводжуючі, люди, які можуть вносити правки в ядро без додаткового чиєгось схвалення. І от серед них було 11 росіян, яких одним днем видалили звідти. Програмісти світу почали розганяти зраду. Як так? Що от взяли і таких чудових людей повиганяли через їх національність, от клята США, що робить з вільним світом? Після доволі гучного обурення на сцену вийшов Лайнус Торвальд, фактично батько Linux як такого, і сказав, що якщо ви не чули про санкції та їх причини, то раджу вам подивитись на новини у світі. І взагалі, я фін, тому я точно не буду захищати росіян взагалі. Все це призвело до ще більшого обурення нетакусиків, які знову заспівали про всюди політика, а як же вільний світ програмного забезпечення вільного і так далі. І тут ось чому справа. Лайнус насправді уточнив, що на все те є юридичні деталі, але він не юрист, щоб з ними розбиратись. А взагалі ситуація дуже проста. Існує ось такий великий список на 2000 сторінок, в якому є велетенська купа російських юросіб та компаній, з якими компаніям в США взагалі заборонено взаємодіяти. І оці 11 росіян, яких викинули з розробки ядра, працювали на ці підсанкційні компанії. Тобто їх видворили не через те, що просто тест на обличчя не пройшли, а через те, що вони не можуть працювати і робити хоч щось для Linux, працюючи при цьому на підсанкційній компанії. Все дуже просто. Але росіяни такі росіяни. Один з програмістів написав пост, мовляв, не розумію, чого так, але я сподіваюся, що ми всі ще зустрінемось і вип'ємо пива. Чи треба коментувати ось цю фотку? Я думаю, що ні. Найгидкіше – це те, що коментатори на відповідних ресурсах просто реально не розуміють, а за що? Я поліз там в коменти, іначе потрапив у вигрібну яму, де усі кричать про політику і так далі. При тому, що насправді всі ці заблоковані росіяни можуть і далі вносити правки до коду. Тепер просто цей код має хтось перевіряти. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.